Від початку літа і навіть до початку осені відбулось дуже стрімке і значне зростання вартості електроенергії. За період, приміром, в серпні місяці середньозважена ціна РДН в межах України, ринку електричної енергії, зросла на майже 45% лише за один місяць порівняно із липнем місяцем. В вересні місяці вона зросла майже на 20% вересні. В жовтні місяці вона зросла на 25%. Це все порівняно з попереднім місяцем. Да? Тобто відбувається стрімке зростання електричної енергії. І на сьогоднішній день ми також знаємо, що не все гаразд в системі, ну, взагалі в енергетичній системі України. В листопаді місяці також зросла порівняно до жовтня. При всьому тому зростанні, яке вже відбулося за цей час, зросла ще на 18,5%. Тобто це об'єктивний процес, в якому, ну, не винен точно там ні директор комунального підприємства, і не ті, не підприємці, і не бізнес.